Немає спломби та анестезія, бормашина, щипці та голки. Для когось це найстрашніші речі в світі, а для них це просто звичайні будні. Напередодні Міжнародного дня стоматолога разом із представницею цієї професії ми поговорили про специфіку її роботи та розібралися, як же побороти страх перед зубними лікарями. Для комфорту людини у стоматологічному кріслі фахівці застосовують чимало методик. Для кожного пацієнта знаходять особливий підхід. Головне – переконати людину у відсутності страху. Є много методов для того, чтобы расположить пациента к себе, для того, чтобы ему было комфортно и чтобы он не чувствовал дискомфорта во время общения, во время лечения. Якщо все ж таки людина звертається до стоматолога, то найчастіше з метою зробити зуби красивішими. Але, за словами лікарів, для того, аби вдатися до естетичних методів, необхідно, щоб ротова порожнина була повністю здоровою. Для цього пацієнту проводять профілактичний огляд, на якому, як правило, виявляють безліч недоліків. Найчастішою проблемою, яку виявляють та з якою звертаються, це карієс. Саме він спричиняє значну кількість інших зубних хвороб. Інколи це призводить до сильного болю. Причин дуже багато. Это недостаточная гигиена полости рта, это нерегулярное посещение врача-стоматолога и неправильний образ жизни. Якщо сильно запустити власне зубне здоров'я, у людини може виникнути чимало проблем, з якими традиційними методами справитися неможливо. Тоді на допомогу приходять інноваційні технології, як то нині популярні вініри. Їх ставлять людям для корекції зубів та для того, аби зберегти бодай мінімальну природну тканину. Метод дозволяє достатньо швидко, в кратчайші сроки, достигнути того результату, який очікує пацієнт. Та все ж таки у людини можуть бути здорові зуби, але за умови, якщо вона за ними доглядає. Зокрема, кілька разів на рік відвідує лікаря з метою профілактики. Якщо вас не влаштовує колір, на допомогу прийде професійна гігієна або відбілювання. Але про всі процедури краще радитися зі стоматологом, а для ще кращого ефекту – підтримувати гігієну вдома.